вірш Лесі Українки «Як дитиною бувало». Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от взірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадні зброї сміху, я боюся піддаватись, і забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.